Допоможіть вирішити питання із земельною ділянкою, щоб облагородити її. З таким закликом звернулись представники ОСББ «Добрий дім 31», що на проспекті Свободи в Ужгороді. Не дають дозволу, щоб розформувати ці мусорники і не дають нам ділянку. Ми хочемо цю мусорку розформувати. На цьому місці є велике кільце і насадити там квітів. Біля кожного дома встановити по 2 мусорники. І не буде збиратися сміття в одно місце, бо мусорників ніде в нашому районі немає, тільки в нас. І весь район носить мусор до нас. Туди ходять бомжі в туалет, із обласної лікарні нам носять шприци. Наші діти ходять по шприцах, це нормально, скажіть. У мене балкон виходить на цей смітник, влітку там дихати невозможно. В чому моя проблема? Де я помилилася, коли ви окремлювали цю прибудинкову територію? Чому за півтора року ніхто мені не сказав, нижня ця територія твоя, бо там загальні сміти? Чому? Територію реально живаючих прибирати немає. Немає. Ми її прибираємо, ми її облаштовуємо. Я коли змогла, знайшла, скинула відео нашої прибудинкової території. До такого бардака, як зараз, поставлячи ці контейнери, чому ви в мене забираєте право на нормальне життя і у моїх дітей, і у моїх внуків, і у моїх правнуків? Єдине питання порядку денного позачергової сесії Ужгородської міської ради – затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,29 гектарів для будівництва та обслуговування будинку 31 на проспекті Свободи та передачі її у постійне користування депутати не підтримали. Частина цієї земельної ділянки, яку планувалося передати цьому ОСББ, на тій ділянці розміщений майданчик для збору твердих побутових відходів. В випадку прийняття цього рішення потрібно було цей майданчик звідти прибрати. Тому мешканці прилеглих будинків не мали би змогу, куди виносити свої тверді побутові відходи. На наступній сесії здійснити поділ цієї земельної ділянки таким чином, щоб приблизно 30 метрів квадратних з цієї земельної ділянки вилучити, щоб майданчик, який там зараз знаходиться, щоб він там і залишився. Отож, ОСББ отримає земельну ділянку за мінусом 30 квадратних метрів, де залишиться смітник, їх вилучить. Далі перейшли до звернень із нагальних питань. Стосовно стану справ на полігоні твердих побутових відходів у Барвінку, що там практично він свої об'єми вичерпав, тому зараз розглядається питання про новий земельну ділянку з майбутнім розміщенням заводу для переробки твердих побутових відходів. У нас є землі державної власності біля села Ратівці, це Холмківське ОТГ. Для того, щоб в майбутньому там можна було розмістити міське кладовище. Ми звернулися до цього державного підприємства. Обидва звернення до народних депутатів та уряду депутати підтримали.